Антикорупціонерам – підозри, корумпованим правоохоронцям – посади, золоті унітази і золоті Порше, і лист ГУР чи дозвіл на втечу через шлях, якщо спіймають. Я нічого не переплутала. Точніше, там на Банковій нічого не переплутали щодо того, яку країну ми тут будуємо. Це ж було вже. Остановіться! Антикорупційному бюро після сьогоднішніх викриттів про можливі нові зливи з НАБУ новим топ-посадовцям я вже не знаю, що допоможе. Гусари мовчати. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні 20 червня, четвер. Про це сьогодні і поговоримо. Вчора ввечері видання «Інтерфакс», посилаючись на джерела в правоохоронних органах, повідомило, що ці самі правоохоронні органи готуються вручити підозру голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну у зв'язку із, цитую, систематичною неявкою на військову службу і незаконне використання автомобіля, придбаного волонтерами для потреб Збройних сил України, як повідомляли джерела в правоохоронних органах цьому самому виданню «Інтерфакс». Обидві справи відкрили за зверненням адвоката Ростислава Кравця. Ростислав Кравець – це адвокат, який фігурує в тих самих скандальних плівках Вовка. Сумнівався в вашій політичній проституції. Плівках, після яких суддів окружного адмінсуду судять за спробу захоплення влади. Адвокат Кравець фігурує на записах як людина, через яку судді окружного адмінсуду атакували Вищу кваліфкомісію суддів. Вони мали пройти кваліфікаційне оцінювання, не хотіли його проходити і тому намагались зірвати роботу комісії. Це саме про Ростислава Кравця йдеться в знаменитому епізоді «Шеф, давай щось учудім». Зокрема, на плівках Вовка йшлось про те, що через адвоката Ростислава Кравця голова суду Павло Вовк і його заступник Євгеній Аблов закидали комісію, яка мала атестувати суддів позовами. Позови Кравець подавав в цей самий окружний адмінсуд, судді якого не хотіли проходити оцінювання. Це були позови на членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. В них скаржились на окремих членів комісії, що ті нібито не мають права перевіряти суддів. Саме ці позови і подавав в окружний адмінсуд адвокат Кравець. З розмов на плівках, які показало НАБУ, можна було зрозуміти, що готували ці скарги за бажанням чи під керівництвом голови окружного адмінсуду Павла Вовка. У 22-му році Держдеп запровадив санкції проти Вовка і членів його родини за вимагання хабарів в обмін на втручання в судові та інші публічні процеси. Після цього на Банковій знайшлась можливість ухвалити нарешті рішення про ліквідацію скандального окружного адмінсуду. Правда, його досі так і не ліквідували, його судді досі отримують суддівські виплати, а справу плівок Вовка продовжує досі слухати Вищий антикорсуд. Повертаючись до Центру протидії корупції, у 2020 році адвокат Ростислав Кравець вже подавав заяву про те, щоб ЦПК визнали екстремістською організацією. Допис про це можна знайти на сторінці у Фейсбук ЦПК. Так само екстремістською організацією він вимагав визнати громадську організацію «Де Юре», яка просуває судову реформу. Це коротко і спрощено для розуміння, за чиїм зверненням Державне бюро розслідувань відкрило ці дві справи зараз щодо Шабуніна. Віталій Шабунін написав вчора, що дізнався зі ЗМІ про те, що Татаров і компанія, як він написав, спробують його посадити. Він назвав це спробою дискредитувати його особисто за, цитую, системні викриття того, як заступник голови Офісу президента Олег Татаров в ручному режимі керує правоохоронною системою, як Офіс президента Єрмака підміняє собою державу і за те, що очолюваний ним Центр протидії корупції системно збиває антидемократичні та корупційні ініціативи влади. Сам Віталій Шабунін, якщо його ще не посадили, далі розкаже про цю історію. Перед тим ще кілька штрихів до сьогоднішнього контексту, а ще перед тим нагадую, що нам треба закрити збір на ударні крила на Харківський напрямок, де працює 12-й загін спецпризначення. Ці дрони зможуть діставати там російську техніку і окупантів на відстані понад 20 кілометрів від наших кордонів в Білгородській області. Ми з вами вже зібрали більше половини суми разом з PayPal. Задонатити на санітарну зону на території РФ можна на банку чи картку, чи мій PayPal. Посилання в описі і в верхньому коментарі під цим відео. Дякую всім, хто вже долучився до цього збору. Так от контекст. Поки друзі підсанкційного Павла Вовка через ручне Державне бюро розслідувань Олега Татарова атакують керівника Центру протидії корупції, і не тільки його, мішенями цих людей вже стали і інші громадські активісти і журналісти. Журналісти і громадські активісти продовжують демонструвати країні золоті унітази керівників цих самих ручних правоохоронних органів.
І ці розслідування відкривають нові і нові глибини і горизонти того, для чого владі саме такі правоохоронці, а таким правоохоронцям саме такі нереформовані правоохоронні органи. Минулого тижня, 10 червня, журналісти видання «Радіо Свобода» проєкту «Схеми» опублікували розслідування про статки заступника генпрокурора Андрія Костіна Дмитра Вербицького. Вони показали елітну нерухомість, ймовірно, дівчини Вербицького Христини Ільницької. Ільницька, не маючи доходів, набула майна на 52 мільйони гривень. З 15-го року офіційно вона заробила лише 360 тисяч, зате у травні цього року стала власницею елітної нерухомості в котеджному містечку Коник в Києві. Маєток вона купила за 2 мільйони гривень, це в 24 рази менше, ніж ринкова ціна такого житла, а будинок її по сусідству з будинком, в якому, згідно з даними декларації, живе сам заступник генпрокурора Вербицький. Будинок, причому, в якому живе сам Вербицький, купував його племінник і оформив на якогось одеського бізнесмена. Вербицький сам раніше працював в Одеській прокуратурі заступником прокурора області. Цей будинок також придбали за 2 мільйони гривень, тоді як ринкова ціна такої оселі у 6 разів вище. При цьому ДБР раніше відкривало кримінальне провадження щодо забудовника котеджного містечка Коник, в якому куплені ці маєтки. Процесуальне керівництво у справі здійснював офіс генпрокурора, де Вербицький працює. Але за останній час працівники правоохоронних органів не провели жодних слідчих дій у справі, а арешти з майна забудовника були зняті чомусь. Крім того, в лютому напередодні свого дня народження Ільницька стала власницею елітного Porsche Macan, салону, вартість якого складає 100 тисяч доларів, приблизно 4 мільйони гривень. В день купівлі маєтку у Конику камери безпечного міста декілька разів зафіксували Ільницьку з Вербицьким разом у цьому Porsche. Цього тижня депутати викликали генпрокурора Андрія Костіна до парламенту, щоб він надав пояснення щодо статків його заступника. Генпрокурор мав прибути до Верховної Ради в середу на 12-ту годину дня. Однак сьогодні четвер, майже 18-та, а до цього часу в парламент прибув тільки лист від Костіна. Він написав, що вважає недоцільним обговорення, поки триває розслідування. В листі з Генпрокуратури також було написано, що щодо Вербицького проходить службове розслідування, перевірка НАЗК та відкрите провадження у НАБУ. Цього ж тижня ще один заступник іншого вже правоохоронного органу став фігурантом іншого журналістського розслідування. Громадське показало матеріал про першого заступника директора Державного бюро розслідувань Олександра Удовиченка. Журналісти зафіксували, як Удовиченко виїжджає на роботу з елітного житлового комплексу в столиці Regent Hill. Офіційно Удовиченко майна там немає і не орендує. За декларацією він живе зі своєю колишньою дружиною Христиною Удовиченко. Жінка нерухомістю в столиці також не володіє, зате володіє її родичка Ірина Копач. В жовтні Копач стала власницею якраз апартаментів на Печерських пагорбах в Regent Hill. Ринкова вартість такого житла – 900 тисяч доларів, однак Копач купила квартиру за 2 мільйони гривень, тобто за 50 тисяч доларів. А купила вона її з таким дисконтом у фірми дружини колишнього народного депутата від Батьківщини Олександра Дубового – Світлани Дубової. Олександр Дубовий підозрюється у заволодінні мільйонами Одеської міськради внаслідок закупівлі за завищеною вартістю заводу «Краян». Крім того, в липні 2021 року, коли Удовиченко очолив головне слідче управління ДБР, Ірина Копач купила квартиру у ЖК «Грінвіль» за 6 мільйонів гривень. Тоді ж у родички дружини Удовиченка з'явився і «Мерседес-Бенз» за майже 4 мільйони гривень. Журналісти Громадського також показали в цьому розслідуванні, який вигляд зсередини мають помешкання в цьому самому комплексі Regent Hill, де у родички Удовиченка з'явилась квартира, ринкова вартість якої майже мільйон доларів. Там все в мармурі, золоті, дубі, граніті, оніксі, з перськими килимами, антикваріатом і навіть справжній бивень слона теж попав в кадр. Суб'єктивна моя думка, що на прикладі обох цих розслідувань було продемонстровано, як службові повноваження українських топ-посадовців конвертуються в умовні і безумовні бівні мамонтів. Створюєш проблеми власнику бівнів мамонта, потім вирішуєш проблеми власників бівнів мамонта і хоп, бівні мамонта вже твої. І судячи з того, на що масово жаліється бізнес, це і є філософія роботи правоохоронних органів, які вперто відмовляються реформувати і перезавантажувати і Офіс Президента, і переважна частина монобільшості, яким теж правоохоронні органи потрібні не для встановлення правопорядку, не для наповнення бюджету з митниці і податків і прикриття схем, а для бівнів мамонта.
Ну і останній золотий бівень на сьогодні. Сьогодні на 14:30 я мала йти на засідання антикорупційного комітету парламенту, куди запросили директора Національного антикорупційного бюро Семена Кривоноса. Туди його запросили відповісти на запитання, пов'язані зі скандалом з витоком інформації про хід розслідування справ великого будівництва. Якщо ви дивитесь регулярно її питання, то ви в курсі, що зараз з'ясовується причетність першого заступника директора НАБУ Гізо Углави до зливів інформації фігурантам розслідування щодо великого будівництва. Але буквально за декілька годин до засідання Семен Кривонос написав у Фейсбук, що він не прийде. За кілька годин до того посту журналіст Михайло Ткач опублікував ще одне розслідування, яке може вказувати на те, що директор НАБУ Семен Кривонос сам міг зливати справи з НАБУ. Ви бачите зараз порожнє місце, колеги. Ви бачите табличку керівника НАБУ Семена Юрійовича Кривоноса і порожнє місце. Сьогодні зранку ми із засобів масової інформації дізналися, що, виявляється, НАБУ вважає, що воно не має повідомити комітет про розслідування витоків інформації в НАБУ. Колеги, це вперше керівник антикорупційного органу відмовляється взяти участь в засіданні антикорупційного комітету і повідомити нас про їх роботу і результати їх розслідувань, колеги. За ці 5 років ми з вами розглядали цілу низку питань щодо розслідувань НАБУ. Я нагадаю, колеги, що ми з вами розглядали за участі НАБУ питання, пов'язані з розслідуванням резонансної справи «Роттердам Плюс». І тоді до нас не прийшов представник генерального прокурора, але прийшли НАБУ. Тепер, очевидно, ми маємо ситуацію, коли НАБУ не вважає за потрібне звітувати перед нами з вами, і не тільки перед нами з вами, перед журналістами, перед суспільством, про проблеми, які відбуваються в НАБУ, колеги. В мене певний флешбек, чесно кажучи, перепрошую за це слово. В останній раз в цьому залі засідань на інший парламентський захід не з'явився тоді виконувач обов'язків АРМА, агенції з розшуку активів, пан Журавович. Пан Журавович більше не є виконувачем обов'язків і не є керівником АРМА. Анастасія Радіна, голова антикорупційного комітету, яку ви щойно бачили на відео, стверджує, що ще 12 червня запросила Семена Кривоноса на засідання комітету, і він їй особисто підтвердив, що прийде. Але вранці, якщо так, його позиція змінилась. В дописі у Фейсбук він написав, що вважає пропозицію публічного обговорення досудового розслідування витоків передчасною. Не стверджую, але припускаю, що на хід події могло вплинути саме те, що показав Ткач. Ткач показав відео, яке вказує на те, що на прохання директора НАБУ Семена Кривоноса детективи НАБУ не стали проводити обшуки у голови правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова у резонансній справі про хабарі квартирами. Ще один журналіст, який регулярно висвітлює діяльність НАБУ і САП в телеграм-каналі, Олег Новіков, також підтвердив сьогодні, що за його інформацією Чернишова дійсно не обшукували, попри те, що суддя Вищого антикорупційного суду надав відповідний дозвіл. Обшук мав відбутися у межах справи, в рамках якої обшукували вже людей з оточення Чернишова. Це справа про те, як посадовцям очолюваного Чернишовим міністерства, ймовірно, давали хабарі квартирами за дозвіл на землю. Кривонос в письмовій відповіді Ткачу написав, що вказівок не проводити обшуки у Чернишова він не давав. Також Ткач показав, що Чернишов і Кривонос таємно зустрічались. Чернишов і Кривонос стверджують, що зустрічались з робочих питань, підписували меморандуми. Чернишова, нагадаю, за повідомленнями нардепів, розглядають на посаду міністра інфраструктури. Інфраструктури, на відбудову якої заходять мільярди доларів від донорів. Призначення Чернишова очікувалось цього тижня. Всі ці історії з підозрами Шабуніну, з золотими бівнями заступників керівників правоохоронних органів, зі зливами справ, які безпосередньо стосуються людей, наближених до Офісу Президента – це все не випадкові збіги. Це наслідок цілеспрямованої державної політики, де під гаслами про те, що попри війну ми з усіх сил боремось з корупцією, реформуємо правоохоронні органи, вигадуємо, як врятувати бізнес, який страждає через війну, проводимо євроінтеграційні реформи. Під гаслами, які впарюють і суспільству, і західним партнерам, усім, все робиться з точністю до навпаки. Це не боротьба з корупцією по всіх фронтах. Це боротьба за те, щоб врятувати корупціонерів і посадити чи принаймні змішати з брудом в очах суспільства тих, хто намагається корупцію викривати і демонтувати. Не переплутайте і не забудьте потім. Далі.
У мене далі нагадування про задонатити на ударні крила на харківський напрямок або придбати щось з мерчу. Є питання на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо 12-му загону спецпризначення. А у вас далі Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, про підозру, а також про наслідки, які буде мати усе розказане мною щойно. Вітаю тебе, Віталік. Станом на зараз це 16-та година, а підозру тобі поки не вручили. Мені подобається твій оптимізм. Дякую за турботу, поки не вручили. Поки. Сподіваюся, не вручать. Але ні, поки не вручили. Хоча анонс був ручний. Це було б смішно, якби не було сумно. Тому серйозним обличчям це питаю. Ти думаєш, не вручать? Давай разом подумаємо. Я дуже люблю твою аудиторію, бо вона думаюча. І завжди цікаво дискутувати і думати. Що їх може зупинити? От, бо проблеми я, Бігус, Ніколов, ти і інші люди їм створюють щодня. Ну, ламаємо схеми, збиваємо їхні корупційні ініціативи. З останнього. Сьогодні конкретно ми з партнерами закінчили... У партнерів дворічно, у нас піврічна важка адвокаційна кампанія по законопроекту, який ми перезавантажуємо Бюро економічної безпеки. Що відкриває ключ для подолання корупції в митниці і фіскальній службі? А це мільярд гривень щороку. Мільярд гривень щороку. От ми ці проблеми не створюємо кожного тижня. Прибираєш нас, проблеми не створимо. А тепер давай проаналізуємо, що може їм завадити позбуватись таких, як ми. Ну, вийдуть заголовки погані в глобальних медіа. Так Україна, слава Богу, наголошу, слава Богу, отримає 50 мільярдів від прибутків з заарештованих, заморожених російських активів на Заході. Тобто ми ці 50 мільярдів як країна все одно отримаємо безвідносно заголовків західних медіа. І слава Богу, тому що, наприклад, ЦПК, наша організація, теж до цього сильно доклалася. Тобто, зовнішньої загрози не отримати гроші, ну, вона є, але з 50 ярдами ця загроза не є смертельною для української, принаймні, влади. Удар по репутації і електоральній підтримці всередині країни. Давай будемо відвертими, суспільство займається виживанням. Війна – тема номер один, і це нормально, це питання життя і смерті. Плюс виборів, тому що нема до перемоги. До перемоги плюс півроку. І на думку діячів з ОП, частини принаймні, ця проблема буде пізніше потім, коли будуть вибори, а проблему з нами прибирають вони тут і зараз. Тому чесно, я не бачу особливих факторів стримання. Така історія. Чи самі обвинувачення є абсурдними? Ну, очевидно, абсурдними. Ну, то притикати мені підозру в ухиленні від служби, при тому, що я в перші дні війни мобілізувався в Києві, квитки військовому, це є куча постів на цю тему. Не віддав машину військову частину, так я і не мав. Я нагадаю діячам з ОП, що є дві форми передачі благодійними фондами автомобілів. Військову частину, і тоді це чорні номера. Ну, або старі корчі, які віддають військовослужбовцям. І вони номера лишають іноземні. Ви тому так тих корчів на кого себе бачите. Тому, до речі, 20 років, про які йде мова. І вони військовослужбовцям передаються, а не військовим частинам. Тому, от якби, немає юридичних підстав, але коли це зупиняло татарське ДБР. А от інших запобіжників, фінансових, міжнародних, внутрішніх, репутаційних, я не бачу. Тому я таки достатньо серйозно до цього ставлюся. Хоч і з гумором. Ти знаєш, ти б спитав, що може їх зупинити. Мені здається, їх може зупинити, ну, по-перше, там, не знаю, увага Заходу. А сьогодні у Washington Post вийшла велика стаття про те, що Захід дорікає тим, що погано бореться з корупцією. І це може бути, ну, таким дратівливим фактором, в принципі, за те, що це тут продовжується. А другим, що їх може зупинити, мені здається, вони мали б розуміти, що суспільство це може спровокувати на, не знаю, на
такий прояв невдоволення тим, що робить влада, що це може закінчитись небезпечно. І мені здається, ці люди, які це все роблять, атаками на тебе, на журналістів, на громадських активістів, вони провокують саме таку реакцію суспільства. Можливо, це і є їх метою. Логіка з доганянням активістів для Татарова дуже зрозуміла і близька. Ну, точно так само колись робили його шефи Захарченка і Портнов. До речі, нагадаю, що Портнова вже під час широкомасштабного вторгнення разом з сином, який підпадає під мобілізацію, правоохоронці Татарова з України випустили. Це був, здається, червень 22-го року, якщо не помиляюся. Така, бачите, історія, і нікому немає підозри за це. Але менше з тим, тобто, от проблема в тому, що Татаров переплутав країну. І я би з тобою погоджувався, якби не війна. Війна дуже амортизує невдоволення суспільства, бо всі розуміють, що ну, ми маємо з цією владою перемагати. Ну, бо до перемоги іншої не буде. Тому розраховувати на те, що суспільство буде там щось сильно робити, я би не розраховував. Скажу тобі відверто, можливо і буде журналісти, яка частина активного суспільства, але більшість суспільства все ж в війні і виживанні, це нормально. Невдоволення Заходу, є 50 мільярдів. І от влада думає, що цього достатньо. Недостатньо. Бо нам ніколи не буде достатньо грошей на зброю. А ми зараз боїмося, щоб у цих 50 мільярдів гроші йшли не лише в бюджет на соціальні виплати, що теж дуже добре, а й велика частина могла бути використана українцями для купівлі зброї. Знову ж таки, але розумієш, всі ці загрози для частини Офісу Президента є набагато далекішими, ніж можливість позбутися проблем тут і зараз. Ну, ще раз, сьогоднішній конкретний приклад. Парламент проголосував закон про БЕП, який ще вчора на вечір взагалі не був реформою. Який ще вчора ввечері профільний комітет проголосував редакцію, в якій не було жодного очищення. За ніч зусиль багатьох людей вдалося переконати. Зробити так, щоб парламентський комітет зранку переголосував, а в обід парламент проголосував весь закон в нормальній редакції. І це старт до перекриття 100-мільярдного потоку грошей. 100-мільярдного. 100 мільярдів український бюджет не отримує через корупцію, яку можна буде подолати інструментом незалежного БЕБу. 100 мільярдів – це 2 роки годувати армію. 2 роки годувати воюючу армію. Або 5 разів передягти в літнє і зимнє всю армію. Розумієш, про який обсяг грошей йдеться? От якісь потенційні загрози від Заходу, маючи 50 мільярдів, які не тільки українська влада здобула, українська влада теж великої міри, а не лише українська влада. Розуміючи, що виборів ще довго не буде, частина вагається. Це Ростислав Кравець, за ініціативою якого ДБР відкрило, я так розумію, обидві ці справи щодо тебе. Я випадково нагуглила сьогодні на вашій сторінці, причому в ЦПК, що він ще в 2020 році намагався зробити щось, щоб Центр протидії корупції визнали екстремістською організацією. У вас там якась давня історія протистояння з ним? Кравець – портновський чорт, портновська підстилка, яка працювала що на Портнова, що на суддю Вовка, голову ОАСКу. Ну, це той суддя Вовк, який мав легалізувати Януковича в окупованому Києві. Так от Кравець фігурує на плівках НАБУ про цього Вовка і кампанію. Там захоплення влади була справа. Це давній проклинівський чорт, медіа якого журналісти визнають сіткою впливу Кремля в Україні. А хіба це проблема для Татарова? Коли це була для Татарова проблема? Коли афіляція з Портновим якогось чорта була для Татарова проблемою? Чи розуміє Офіс Президента загрози, які він несе зараз в розкритому суспільства? Не думаю, скажу чесно. А як ти думаєш, в принципі, там президент, Єрмак, який є керівником Татарова, вони в курсі, чи це може відбуватись без їх відома? Мені все одно. Дивись, вони делегували повноту, не вони, президент, делегував повноту влади
Татаров. Татаров управляє правоохоронною системою. Татаров один з п'ятірки незамінних менеджерів. Знає, після чого президент, чи не знає, що Татаров робить, жодним чином не знімає з президента політичну відповідальність. І проблема в цьому, що рівно так само, як я тобі щойно сказав, думають західні партнери. Ну, бо для них питання політичної відповідальності дуже зрозуміла історія. Так от, не безвідносно того, знає чи не знає президент, що чудить Татара, він повною мірою несе відповідальність за його дії. Як, на жаль, і вся країна. До тебе ДБР зверталась чи до твоїх юристів за весь цей час з якимись питаннями щодо цих обох справ? Найсмішніше, що я читаю про всі ці історії в переважно в анонімних телеграм-каналах до колишнього президента. От вперше в Інтерфаксі була новина про підозру. Я тому до цього якось серйозніше поставився. Ну, бо це такий Інтерфакс. Не би мали свої джерела перевіряти. Тому, от як ти кажеш, чекаю з нетерпінням. Якщо все ж таки принесуть підозру, що ти будеш робити? Діяти по закону. Візьму, підпишу і будемо розбиратися в публічному процесі в суді, а що я ще буду робити? Просто в чому їхня проблема, що ж підозра – це лише початок. Знаєш, починається запобіжний захід, суд, оприлюднення доказів, позицій. А там ж особливо не приховаєш нічого. Тобто будь-яка спроба фальсифікації або ідіотичної юридичної позиції буде очевидна для всіх. І це ж буде ціла серія безкінечного юридичного позору. Але, знову ж таки, на одному важелі позбутися серйозної проблеми тут і зараз для них. З іншого боку, можливо, потім потенційні наслідки. На жаль, стратегічною, на жаль, цю владу назвати важко. Подивимось, ти думаєш, що якщо почнуться ці публічні слухання в суді, то ти там неспростовно доведеш те, що все те, що тобі закидають, це безглуздо? Мобілізація в перші дні війни в Києві. Які ухилення від служби? Ну, тобто, нетерпінням чекаю. Сподіваюся, вони таки не принесуть. Віталік, давай про ще одну важливу сьогоднішню історію. Сьогодні вранці Михайло Ткач показав матеріали розслідування, які вказують на те, що витоки з НАБУ могли відбуватись не тільки через першого заступника ГІЗО Углаву, в чому його підозрюють у справі великого будівництва, а й, можливо, вони відбувались через самого директора НАБУ Семена Кривоноса у іншій справі, в якій фігурує Чернишов, чи не директор Нафтогазу і без 5 хвилин голова Мінінфраструктури. Те, що там показали. Воно вказує на те, що Кривонос міг його попереджати. Це все ще не доведено, але те, що Кривонос відмовився сьогодні приходити на засідання антикорупційного комітету, свідчить про те, що відповідати на ці запитання, напевно, він не хоче. Як ти сприйняв цю історію і чи не готовий ти все ще визнати, що НАБУ зламалось? Не НАБУ, керівництво НАБУ. Бо я нагадаю, що інформацію про злив інформації Голику, потенційно Углавою, першим замом, зафіксували детективи НАБУ. І детектив НАБУ, який це зафіксував, написав офіційно директору бюро про те, що є ось така підозра, ось є такі факти. Тому інституція бореться з тими проблемами, які очевидно є. Для мене зараз питанням головним є проблема – це ГІЗО, чи проблема це і ГІЗО, і Семен? От сьогоднішня історія з тим, що Семен Кривонос злякався прийти на антикорупційний комітет, говорить далеко не на його користь. Бо він погодився прийти на цей комітет. Він підтвердив свою участь. А потім за 4 години перед комітетом сьогодні відмінив якраз після розслідування Михайла Ткача. От для мене це свідчення, що проблема не тільки в Углаві. Чи можемо ми в ЦПК, чи ми остаточно зробили висновки, що проблема ще й в Семені? Ми наближаємося до цього висновку, але безвідносно цього ми розуміємо, що будемо далі, що ми будемо робити далі. Безперечно, Углава має піти. І набагато більша проблема в Семені, навіть ніж втечі від комітету, це продовження покривання Углави.
Бо Семен постійно маніпулює, змішуючи кримінальну відповідальність потенційну у главу і дисциплінарну. В чому різниця? Звільнити у главу можна по дисциплінарному провадженню, по службовому розслідуванню, іншими словами, яке набагато швидше проводиться, кілька тижнів. І не потребує високого рівня доказуваності, як в провадженні кримінальному, яке триватиме роками. Так от, Семен свідомо маніпулює суспільством, змішуючи два поняття в одному, щоб відтягнути, а ідеально, мені здається, врятувати у главу від відставки. Ось для мене оце найбільший сигнал, що проблема може бути, в тому числі в кривоносі. Ми ще подивимося якийсь достатньо обмежений час і будемо для себе робити фінальні висновки, в кому саме проблема. Чи лише в углаві, чи в углаві і в кривоносі. Ну дивись, те, що показав Ткач, і те, що підтвердив Олег Новіков, який висвітлює постійну діяльність антикорупційного бюро, що були виписані папери на обшуки у Чернишова. І обшуків не було. Ну і це очевидно свідчить про те, що хтось їх загальмував, ну як випливає з контексту, на найвищому рівні. Ну про що ми можемо говорити? Ну як може працювати бюро, коли його два керівника, один замішаний в цій історії, інший в цій, як би там не, щоб там не робили детективи звичайні, якими б вони хорошими і принциповими не були, це все впреться в те, що робити нічого неможливо, коли керівництво не дозволяє ні викривати там власних щурів і зливає одночасно найгучніші розслідування. 100%. Тут я з тебе повністю погоджуюсь. Тому ми переконані, що в кейсі Голика інформацію зливав Углава, і бюро не буде працювати ефективно, та й навіть неефективно теж не буде, якщо він лишиться на посаді. Бо неможливо розслідувати топ-корупцію, коли перший замдиректора НАБУ зливає інформацію фігурантам. Це просто неможливо. Це неможливо розслідувати. Ти проходиш на обшуки, а там нічого нема, там тільки монітори стоять. І сейф відкритий з записками ідіотськими. Якщо буде підтверджено, що Михайло правий, а Михайло Ткач не помилявся переважно, що в цій історії Семен підіграв таку саму роль, ну це точно означає, що Семена там не місце. І у мене зараз паралельне питання для управління внутрішнього контролю. Пан Остапчук, мені здається, очолює, Роман Остапчук, якщо не помиляюся, управління в НАБУ. А які там лайкає пости свого начальника? А може би ви б зайняли своєю роботою безпосередньо? По процедурі, як ви мала би бути далі? Два розслідування. По углаві там мав бути цілий ряд службових розслідувань по цілому ряду потенційних його порушень, за підсумками яких углава мав би бути звільнений Семеном Кривоносом. І ми поки бачимо, що там Семен щось робиться, уникає... а по Кривоносу? А чому робиться? От я не впевнений, що робиться. Бо публічно Семен постійно говорить про досудове розслідування, про кримінальні, а не службові провадження. Ви не можете звільнити людину по кримінальному розслідуванню до винесення йому підозр. І там лише відсторонення. А це роки. І весь цей час, що голова буде сидіти першим замом, знов зливаючи справу. Службове розслідування – це кілька тижнів. І пішов вон. А паралельно хай кримінально, в кримінальному процесі розслідують для посадки. Тобто звільнення і посадка – це два різні процеси, вони між собою не пов'язані. Звільнення – швидке службове розслідування, яке я не бачу, що Кривонос проводить. Ну він же заявляв публічно, що проводить нібито. Щодо фактів, оприлюднених Бігусом щодо Углави – ні, не заявляв він такого. Ні, про Углави не заявляв. Щодо фактів, які Бігус оприлюднив, там є просто інших цілий ряд службових розслідувань, про які говорить Семен постійно. Ми ж говоримо, друже, ключова претензія – Голик. По цьому є службове розслідування? І в цей момент Семен постійно перескакує в кримінальне провадження, яке до звільнення немає ніякого відношення. Це довгий процес про посадку. Ні, пане Семене, нас конкретно цікавить службове розслідування щодо Углави про факти, оприлюднені Бігусом. Злив інформації Голику. Да, якщо Углава лишається першим замом, то точно бюро не буде працювати. А якщо ще й Семен зливає інформацію, то очевидно, його треба буде міняти. Тут немає дискусії в цьому, ніякої. Не може бути ефективним орган досудового розслідування, якщо керівник цього органу зливає інформацію фігурантам. Це неможливо просто.
А що мало би тепер відбутися щодо тих фактів, які Ткач оприлюднив щодо Кривоноса, що нібито він давав вказівки не проводити обшуки у Чернишова? Хто це і як має перевірити? От по-хорошому, перший і найшвидший шлях, щоб директор сказав, що це не так або пояснив свою позицію, був парламентський комітет. Якби він мав що сказати, наприклад, він не хоче при журналістах оприлюднювати інформацію, яка свідчить на його користь. Шановний комітет, ну я маю що сказати, але таємниця слідства або таємниця паралельних розслідувань не дозволяється мені сказати при журналістах. Чи можна попросити вас прийняти рішення про заслуховування мене по цьому питанню в закритому режимі? Комітет голосує, журналісти виходять, директор озвучує свою позицію. Проста ж логіка, правда? Коли є що пояснити, то знайти можливість це зробити без проблем. Семен Кривоноса обрав іншу логіку – втекти від комітету. Ну, далі має бути заява про злочин, і там залежно, хто може її почати. Почати може і ОВК, управління внутрішнього контролю, разом з прокурором антикорупційної прокуратури. Але якщо там буде фігурувати Семен, то це ОВК не зможе розслідувати. І це потече в ДБР. Або Костін, генпрокурор, прийме рішення про те, який орган досудового має це розслідувати. Там є різні варіанти. Ми правда розуміємо, якщо ми в ЦПК, наші партнери в Раді, наші старі партнери, та сама керівниця антикорупційного комітету пані Радіна, зрозуміє, що проблема в Кривоносі, ну то ми розуміємо, як зробити так, щоб він позбувся посади. Це потребує ряд невеликих законодавчих змін. Але я правда хочу вірити, що проблема не в ньому. Хоча вірити в це мені все важче і важче. От сьогодні прям важко стало зранку. Особливо знаю, що йдеться про дві справи, такі дорогі серцю людей, які працюють в офісі президента. Одна про велике будівництво, інша стосується Чернишова, який мав стати ледь не прем'єр-міністром. Я так розумію, що його призначення відтермінували і досі не призначили саме через ці обшуки у його підлегли спершу, а зараз, очевидно, воно відкладеться через це розслідування, а так би він був вже давно міністром. Бачиш, те, про що ми з тобою говорили раніше, Офісу Президента не потрібно контролювати все НАБУ. Бо, в принципі, Офісу Президента начхати на більшість міністрів, депутатів і посадовців. Для Офісу Президента важливо, щоб НАБУ не догнало достатньо вузьке коло перших людей довкола президента Єрмака і Татара. Це дуже невелике коло людей. Всіх інших хай ловлять, немає проблем. І їм достатньо не контролювати НАБУ, а просто мати інформацію, коли детективи, незалежні з прокурорами, незалежними, добігають до когось цього першого кола. Ну і схоже, їм дуже це вдається, Офісу Президента, зважаючи на злив інформації Голику. І тому ти права, допоки верхівка НАБУ, як мінімум углава, зливає інформацію, ми точно не будемо мати розслідувань проти першого кола президента. Останнє. Віталій, повертаючись до того, про що пише Washington Post, що американські партнери не задоволені тим, як Україна бореться з корупцією. Ми тут всередині, в принципі, розраховували на те, що якось західні вимоги, їх увага будуть якимось стимулом для того, щоб у нас тут щось зрушилось з місця в усіх цих питаннях. Там, де нам здається, що влада не демонструє достатньо бажання боротися з проблемами, з корупцією, проводити реформи. Як тобі здається, ти як влада на все це реагує? На ці зауваження Блінкена, на ці його публічні виступи, на ці статті Washington Post, на ті статті, які були вже кілька про Єрмака і про те, наскільки сконцентрована влада у його руках і наскільки це негативно впливає на те, що відбувається в державі. Як це все Офіс Президента сприймає? Чи, в принципі, він реагує на ці речі? Чи йому там по барабану усім? Ну, з точки зору виживання всіх нас, варто було би сприймати це серйозно. Ну, бо Washington Post – це найвпливовіше медіа, хай одне з трьох найвпливовіших медіа серед тих, хто приймає рішення про гроші і зброю для України, для нас, без яких ми як держава зникнемо, без яких нас Росія знищить. Ну, це дуже проста і зрозуміла логіка, чому Офіс Президента мав би серйозно ставитися до таких публікацій. Проблема в тому, що мені здається, що позиція влади на питання про корупцію є інфантильною.
Це гарно ілюструє останній приклад, конференція в Берліні, панель висока, питають віце-прем'єра по економіці пані Свироденко, що там по корупції в Україні, бо це проблема для приходу інвестицій від будови України після війни. Пані Свироденко, ну цілком серйозно, чи вона так жартувала, я відповідаю. Так, а яка корупція? Ви що, бачили корупцію, коли приїжджаєте в Україну? Ви з цим стикаєтесь? Ну, це настільки інфантильна позиція, ну, бо корупція в усьому світі є. І питання про неї до України після купи скандалів, після Резнікова, після всього є абсолютно нормальним з боку Заходу. А от позиція віце-прем'єра хі-хі-хі, ви що, бачите корупцію? Вона інфантильна. Бо це інфантильна позиція, ну, некомпетентних людей. Як би мало говорити влада? Так у нас є корупція, як і в будь-якій країні, яка тут в залі сидить. Але при цьому у нас система декларування краща, ніж у вас в США. У нас декларація, у нас реєстри відкритіші, ніж будь-де в країні Європейського Союзу. Ми були першими в світі, хто відкрив реєстри бенефіціарних власників. Да, у нас є проблеми, як і будь-кого з вас. Але ми ефективно з цим боремося. І називати якісь приклади, які правда є. І ми це як влада разом з суспільством робимо під час війни. І це повага зрілих людей, яка викликає повагу, позиція зрілої влади, яка викликає повагу інвесторів і західних еліт. От так треба було себе вести, а не інфантильне хі-хі, є корупція, де ви її бачили в Україні, коли приїжджаєте. Ну, знаєш, так можна говорити, коли це не є брехнею, а коли у тебе за тиждень-два скандали з заступником генпрокурора і заступником голови ДБР, які збагачуються, журналісти про це розповідають, то казати, як ми ефективно боремося з корупцією, це ж така собі історія. Це брехня. А ще голова ще антимонопольного. Ну, тут хоч петляти можна. Друзі, от журналісти оприлюднили, в нас відбувається розслідування, генпрокурор дисциплінарку почав, всі біжать, всі, все, от ми главу Верховного суду взяли звільнення. Тобто, ну, тут хоч можна аргументи наводити, які лишають, ну, може, дійсно борються. А коли говорять, що ні, нема, бо ви коли приїхали, не зустрілись, то це оце інфантильність повна, яка, ну, ніяк по-іншому, окрім як, ну, з нерозумінням, Заходу не сприймається. Бо люди вважають, що їх за ідіотів мають. На жаль. Найперше, хто має подорослішати, це десь там. Але, знаєш, якщо там нема бажання, в принципі, щоб тут стан речей мінявся, то що тут говорити про інфантильність? Я тобі бажаю, щоб нарешті ця історія закінчилась зі спробами тобі закинути ці звинувачення, щоб ти довів усім, що все це не так. Кожна і нарешті влада. Тобі дали займатися справами. Кожна влада в кінці свого терміну організовує мені кримінальні справи. Я ж до сих пір вхожу в суд по справі, організованій Аваковим і Луценко. Пам'ятаєш про провокатора, який там довів до істерику членкині мого правління, ну, щоб отримав трохи. Я до сих пір хожу на цей суд по тому кримінальному провадженню. До сих пір. Це було 6-7 років тому, назад, навіть не пригадаю вже точну дату. Кожна влада це буде робити. Тобто, якщо якась влада там в найближчій каденції не буде мене доганяти, от тут ти маєш подивитися. То значить, ми перемогли корупцію? Щось не так, значить, роблю я. Тому ти тоді до мене придивись, хорошо? Хорошо. Домовилась. Дякую тобі. Тримайся, Віталій Шабунін, Центр протидії корупції, був на її питання. Дякую.